я вон яка героїка. Ну і всьому дякую персоналу. П'ята доба після операції, а пацієнтка вже сама пересувається, хоча вже й не сподівалася, що стане на ноги після падіння. Я дуже вам вдячна. Я сподівалася, що я ніколи не стану на ноги, а благодаря вам і вашим чуйному серцю. Упала, як кажуть, як унікуліна. В понеділок я приїхала, вівторок мене прооперували, дякувати їм. Дали яшкову надію, операція прийшла добре. Галина Борисівна стала першою пацієнткою, якій у Коростенській центральній лікарні зробили подібну операцію – однополюсне ендопротезування кульшового суглоба при переломі шийки стегна. Унікальність в чому? Справа в тому, що такі оперативні втручання використовуються у людей похилого віку. Це іменно протез при гострій травмі, тобто при переломі шийки стегна, яка в такому віці не зростається. Коростенські лікарі використовують нову тактику оперативного втручання та інший інструментарій, ніж у тих операціях, які проводили раніше. Оперували раніше мішійки стегна такому віці, це цвяхами, переломи через вертельні стегна пластинами ДХЕ 130 градусів. Людей теж ставили на ноги, але, як ми бачимо, результат хвора на п'яту добу після оперативного втручання вже самостійно пересувається, самостійно себе обслуговує. Так що у цьому є і унікальність цього методу. Галині Борисівні 72 роки. Вона проживає у селі Остапи, яке до реформи децентралізації входило до Лугинського району. Жінка ділиться, що її падіння – справа кількох секунд. Вставала з ліжка, а результат – перелом шийки стегна. Підняли, прийшов син з невісткою, судив, я побула. Ні, прийшла наша фельдшерка, їхати треба. Зразу сказала, що це від сустава вибили. Він син мене привіз і тут на операцію. Я ж кажу, що я не надіялась, але благодаря лікару я надія. Більш молодим пацієнтам показані інші види оперативного втручання, оскільки у них є шанс на зрощення шийки стегна. Це в основному ставимо ендопротезування вже у похилому віці. Молодих людей не чіпаємо, тому що свої є особливості подальшого лікування, і людина старіє, і вже з однополюсним ендопротезом, самі розумієте. Шансів потім, не дай Боже, щось, вже тільки тотальне ендопротезування. Анатолій Орищенко працює з 1997 року. Завідуючий відділенням підкреслює, медицина не стоїть на місці. Коростенські лікарі йдуть в ногу з часом. З 10-го року візьмемо. Тут лікувалася основна маса людей на скелетному відтяжінні, гіпсовими лонгетками, пов'язками гіпсовими. На даний час зараз у нас практично в гіпсах люди не знаходяться. Хоча поняття, можливо, у більшості населення нашого регіону, що травматологія – це прийшов до лікаря, гіпс і додому. Зараз такого немає. Всі переломи по євростандартам повинні бути прооперовані для того, щоб людина, як можливо, раніше активізувалася і, як то кажуть, пересувалася самостійно, без цих гіпсових пов'язочок і без нічого. Коростенська лікарня оновлюється, травматологічне відділення – також. Про це говорять і пацієнти, і лікарі. Єдине, чого на даний момент не вистачає – персоналу, зокрема медсестер та санітарів.